вчора десь близько 10:30 години вечора, фактично в моїй присутності, я був на території двору, моє домоволодіння увірвалися невідомі, були розкидані речі, але нічого не зникло. Єдине, що дісталося тваринам, дісталося собакам, вони були отруєні. Одна собака загинула, а за життя другої зараз іде боротьба. Тварини, в принципі, нічого не винні, і я розцінюю це однозначно як політичний тиск, тому що це не було ніяке пограбування. При пограбуванні, коли на видному місці лежить там ноутбук, фотокамера, планшет, там невелика сума грошей, але вона лежить на видному місці, це нічого не взяли. А єдине, що взяли, це взяли відеореєстратор камер зовнішнього спостереження. Як ви думаєте, для чого це потрібно було? Ну, це було потрібно, щоб камери записали, хто це був. Це було попередження, і чітко мені дали зрозуміти, що я повинен вести себе інакше. Але я ніколи не вів себе інакше і вести не буду. Це було попередження мені за мої дії вчора, коли я приклав всіх зусиль для того, щоб в місті відбулись вибори. Тому що те, що відбувалося, це неприпустимо. Кримінал відкрито втрутився в діяльність міської виборчої комісії. Фактично з ранку і до 9 вечора кримінальні елементи не давали можливість працювати виборчій комісії. І не давали можливість міській виборчій комісії передати бюлетні районним комісіям для забезпечення голосування. Саме через цих людей дільничні виборчі комісії сьогодні опинилися в скрутному становищі, тому що вони не спали ніч, штампували бюлетні, а зараз будуть не спати ще одну ніч, їх підраховуючи. Але нічого в них не вийшло, голосування відбулося. Я переконаний, що нам вдасться захистити результат волевиявлення Черкащан. Зараз триває слідство. Підозра є. Це кримінал відомого організованого злочинного угруповання в місті Черкаси.